Далекобійник Юрій приїхав у підмосковні Хімки із Санкт-Петербурга. У машині у нього і газова горілка, і запас продуктів. Чоловік каже, що не поїде, доки російський уряд не відмовиться від нової системи зборів податків за проїзд багатотонного транспорту «Платон». Юрій, за його словами, заробляє у перерахунку 700-900 євро на місяць. Тепер віддавати державі доведеться ще не менше 150 євро. Водії фур взагалі сумніваються, що ці гроші справді отримає держава. Адже власником половини акцій розробника і оператора «Платона» є підприємець Ігор Ротенберг, син екс-партнера по дзюдо та друга Путіна. Ми ж теж читати вміємо, арифметику. Ми ж також рахувати вміємо. Математика в школі була. На рублі кожен кілометр помножити. Там вже далеко не 50 мільярдів збирається, які хочуть зібрати. Там всі 300, а решта мільярдів куди? І хоча 4 грудня Держдума у 100 разів знизила штраф за несплату податку через «Платон», економіст Володимир Уколов сумнівається, що держава піде на серйозні поступки. Держава зацікавлена переправити транспортні потоки з автомобільних доріг на залізничний транспорт. І для того, щоб перенаправити ці потоки, зокрема із використанням економічних важелів, держава вирішила запровадити платні умови для великовантажного транспорту. Політолог Дмитро Орєшкін називає акцію далекобійників першим в історії Росії протестом платників податків. У них інша психологія, вже не радянська, а платників податків. Якщо я плачу зі своєї кишені цій державі, то держава повинна мої інтереси як мінімум враховувати. Це дуже істотна новина, хоча повільна новина, це не означає, що завтра щось зміниться. На думку експерта, російській владі зрештою доведеться поступитися. Тим часом міністр економічного розвитку Улюкаєв вже визнав, що систему «Платон» ще треба довести до розуму.